вітання усім, хто у цю вечірню пору приєднався до нас. В ефірі «Вісті ТТБ». І спочатку коротко про головне. Снігопад на Тернопільщині спричинив чимало труднощів. У Тернополі планують зробити безкоштовним лікування в травмпункті. В Україні набув чинності закон, який посилює відповідальність за несплату аліментів. Професійне свято стоматологів відзначають сьогодні. Снігопад на Тернопільщині спричинив чимало труднощів. Водії у заторах, деякі тернополяни на роботу та навчання добирались пішки. Комунальники ж запевняють, що працюють у посиленому режимі. Яких саме заходів вживають – далі у матеріалі. Світлана – студентка медичного університету. Щоранку на навчання у центр Тернополя добирається громадським транспортом. Сьогодні ж, побачивши, яка ситуація на дорогах міста, вирішила йти пішки. Так, в мене пара зараз в адміністративному корпусі. І прийдеться йти пішки, тому що тут такі пробки, що самі розумієте, не доїдеш. Водії маршруток кажуть, дороги в жахливому стані. Доводиться чимало часу через неприбрану дорогу стояти у заторах. Де не станеш, там буксуєш. Пробки, сніг, дороги не розгорнуті, не посипані. Страшно, що робиться. Немає часу, бо пробки. Бачиш, що робить? В управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міськради кажуть, прибирають місто від 3-ї години ночі. Насамперед, роботу зосередили на основних магістралях міста. До очистки доріг Тернополя залучили близько 30 одиниць техніки. Якщо взяти АВАКС-ПРОФ, це виходить 9 піскорозкидачів і 7 малої техніки тротуарної. Якщо взяти міжшлях РМБУД, це 5 піскорозкидачів і 5 малої техніки тротуарної. Проблема цієї ночі, бо, наприклад, приблизно в півтретьої до півп'ятої сніг йшов особливо сильно. І фактично цієї ночі ми перебирали місто 4 рази. Сипали, забрали, сипали, забрали. Якщо ми цього б не зробили, зараз би ніхто приїхати б не зміг. Щодо ситуації в області, то рятувальникам доводилося 6 разів застосовувати техніку, щоб допомогти населенню. В основному це було буксирування транспортних засобів. Серед резонансного можна відмітити надання допомоги каретам швидкої медичної допомоги в місті Тернопіль та місті Теребовля, а також в селі Ягідниця Чортківського району надання допомоги легковому автомобілю, в якому перебували троє мешканців Республіки Молдова. Автомобіль не впорався з керуванням, здійснив наїзд на металеву опору. Існувала реальна загроза падіння даного автомобіля в кювет. Силами 6-ї державної пожежно-рятувальної частини даний автомобіль відбуксировано на проїзду частину. Загалом в області зночі на дорогах працює 229 одиниць техніки, серед яких піскорозкидачі, бульдозери, автогрейдери та інший спецтранспорт. Більше ніж 100 шляховиків виконують ручну посипку складних ділянок доріг. Синоптики ж попереджають, що такі погодні умови зберігатимуться до кінця доби. Тарас Бурок, Юрій Багрій, «Вісті ТТБ». У Тернополі планують зробити безкоштовним лікування в травмпункті уже в березні цього року. Подробиці в сюжеті Анжели Шова. Директор комунального некомерційного підприємства «Тернопільська міська лікарня швидкої допомоги» Ярослав Чайківський повідомив, на ці медикаменти з міського бюджету виділили 1 мільйон гривень. Досі в травмпункті вони були безкоштовними лише для пільгових груп населення, але вистачало їх щонайбільше для 5-7 пацієнтів. Туди включено обстеження, тобто в основному рентген-плівка і реактиви, гіпсобинти, бинт, марля, шовний матеріал, перев'язочний матеріал, інструменти. І ми вже розпочали процедуру закупівель. На протязі місяця плануємо, ця процедура через Прозоро буде завершена. І з березня місяця, ми надіємося, жителі міста Тернополя зможуть отримати 100% безкоштовну допомогу в травмпункті міської лікарні швидкої допомоги. Щодня, розповів лікар-травматолог Валентин Тулюков, доводиться надавати медичну допомогу пацієнтам різного віку. Через погодні умови у травмпункті хворих побільшало. Тож він рекомендує бути уважними на вулиці, більше дивитися під ноги, щоб не впасти. Звертається від 30 до 50 чоловік за добу. На найближчі пару днів у зв'язку з погодними умовами звернення я побільшав, особливо з травмою, яка пов'язана з падіннями на вулиці, переломи рук, променевої кістки, переломи гомілок, досить значні, причому вони потребують досить часто оперативного лікування.
А вікові якісь градації такої явної немає, можуть пасти і молоді, і старші жінки. Просто в більш старшому віці, ясна річ, ламкість кісток більше, і тому наслідки тяжчі. Лікування травм – процес тривалий від 1 до 3 місяців. Пацієнти кажуть, це додаткові і непередбачені витрати. Радіють, дізнавшись, що з березня воно може стати безкоштовним для тернополян. З чудовим настроєм йшла в стоматполіклініку. Розслабилася від хорошої погоди. Впала, поламала руку. Ви всі медичні послуги самі оплачували, тобто бинти, гіпс? Так. Дорого це? Це відносно 120. 120 гривень, так. Так? Володимир – студент одного з тернопільських вишів. Поспішав на день народження, але до іменинниці не дійшов, травмувався. Проте оптимізму не втрачає. Зайшов в парку. По сходам, послигнувся, так нормально пролетів, він на ногу прямо приземлився, слизько. П'ятку травмував, не можу стати на ногу ніяк. А ви вперше в житті травмуєтесь? Вже десь, певно, 8-й чи 10-й. Везе? Хворі кажуть, якщо навіть лікування у травмпункті і буде безкоштовним, краще все ж уникати травм, бо наслідки можуть давати про себе знати протягом всього життя. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. В Україні набув чинності закон, який посилює відповідальність за несплату аліментів. До боржників, які не платять аліменти 6 місяців чи більше, можуть застосовувати різні види покарань. Окрім того, їх заносять у публічний реєстр. Чи справді внесені до закону зміни будуть дієвими, дізнавалась наша Марта Журавель. Мати 2 дітей Любов Вовк отримує аліменти, але не від чоловіка. Жінка одержує виплати від держави у вигляді допомоги по малозабезпеченості. Оскільки батько її дітей ніде не працює, не зареєстрований, виконавчій службі важко його знайти. Хоча тернополянка не раз повідомляла органи про місце його проживання. Не платить, тому що він офіційно не працює, навіть офіційно не прописаний. І хоч я теоретично знаю, де він проживає, і я в заяві кожних півроку виконавчу службу пишу цю адресу, по якій вони теоретично мали би його знайти, якби там треба було їм вибивати якісь ці гроші. Але аліменти він не сплачує, відповідно я отримую допомогу від держави. Оновлений закон про аліменти передбачає посилену відповідальність за їх несплату. Зокрема, платників тимчасово позбавлятимуть прав керувати транспортним засобом, використовувати вогнепальну, мисливську та пневматичну зброю. За окремі випадки несплати аліментів особа може нести кримінальну відповідальність. За цим повинна стежити виконавча служба. Без внесення змін в діюче законодавство, скажімо так, неможливо було навести лад в тій категорії справ. І, відповідно, саме запровадження посилення відповідальності, зокрема, це і спрощення процедури обмеження у праві виїзду неплатників аліментів, це і позбавлення, призупинення дії посвідчення водія таких неплатників, це і призупинення ліцензії на право полювання, це і призупинення на ліцензії на зброю. Я одним видом, вважав таким дієвим видом впливу на неплатника аліментів, є суспільно-корисні роботи. У випадку Любові Вовк санкції на чоловіка не подіють. За її словами, він не водить авто, не користується зброєю та не їздить за кордон. Адвокат Іван Поробій радить жінці повторно звернутися до органів виконавчої служби, аби вони ще раз вжили заходів для примусового стягнення аліментів. Те, що батько дітей офіційно не працевлаштований та не зареєстрований, не є проблемою, каже адвокат. Чоловіка можна знайти за місцем проживання, а те, що цього не роблять, свідчить про бездіяльність органів. Окрім того, його можна притягнути до соціальних робіт, прибуток з яких ітиме на сплату аліментів. Все рівно ж людина десь проживає. Вона може проживати в квартирі, в селі і таке інше. Тут треба просто встановити його місце проживання. А встановити його місце проживання можна, скажімо, шляхом опитування інших осіб. Тому я не бачу в цьому проблем. Якщо вже чоловік не має ні коштів, ні майна, ні що інше, то можна звернутися до суду про притягнення його до адміністративної відповідальності у вигляді суспільно-корисних робіт. В такому випадку суд може прийняти рішення від 15 до 30 діб таких суспільних робіт і
всі кошти, які будуть зароблені ним, будуть перечислені на рахунок виконавчої служби, а вже виконавча служба буде перераховувати ці кошти в рахунок погашення боргу по аліментах. Також у Міністерстві юстиції презентували публічний реєстр боржників аліментів. До так званої дошки ганьби потраплятиме інформація про кожного неплатника аліментів, щодо якого відкрито судове провадження по несплаті аліментів більше 3 місяців. Марта Жураваль, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У Тернополі до адміністративної відповідальності притягнули підприємця, який для реклами власного магазину використав плакат непристойного змісту. Загалом, з початку цього року на території міста зафіксували 17 випадків порушень вимог законодавства у сфері зовнішньої реклами. Подробиці в сюжеті. Рекламний плакат із зображенням оголеної жінки та неоднозначним написом при вході до торгового центру «Фуршет», що на вулиці Стуса, зафіксували представниці однієї з громадських організацій. Вони направили звернення зі скаргою щодо дискримінації жінок у зовнішній рекламі до головного управління Держпродспоживслужби у Тернопільській області. Цю рекламу виявили активісти нашого руху «Україна без сексизму» і надіслали нам відповідні фото і скарги до нашого київського офісу. Ми відреагували наступним чином, надіслали звернення до Держпродспоживслужби, в якому зазначили, що така реклама, вона порушує діюче законодавство, а саме закон України про рекламу, який прямо забороняє вміщувати в рекламі дискримінаційні твердження. Крім того, в Україні існує стандарт недискримінаційної реклами, в якому чітко прописано, що не дозволяється використовувати оголені жіночі тіла в рекламі продуктів, які не мають і ніякого відношення і не пов'язані з рекламованою продукцією, тому що це є пряме порушення. В обласному управлінні Держпродспоживслужби нам надали документи про визнання рекламоносія від магазину металопластикових вікон таким, що порушує вимоги закону про рекламу та інші нормативні документи. Оскільки тут питання було таке неоднозначне, ми звернулися до Української асоціації маркетингу, вони визнали цю рекламу дискримінаційною. І після чого ми запросили на суб'єкти господарювання, які розповсюджують цю рекламу, на розгляд справи. На розгляді справи було вже встановлено, що реклама є дискримінаційною, притягнуто суб'єкта господарювання до відповідальності відповідно до 27 статті Закону України про рекламу. Підприємець з обвинуваченнями категорично не погоджується. На жаль, спілкуватися на камеру він відмовився. Попри те, рекламу довелося демонтувати та сплатити штраф у розмірі 850 гривень. У Держпродспоживслужбі кажуть, що випадки притягнення несумлінних рекламодавців до адміністративної відповідальності не поодинокі. У 2017-му було зафіксовано 24 рекламоносії, встановлені з порушенням вимог закону про рекламу. Уже з початку цього року 13 справ перебувають на розгляді. На 4 суб'єктів господарювання накладено штрафні санкції. За коментарем з приводу регулювання діяльності у сфері зовнішньої реклами на території міста, ми звернулися до органу місцевого самоврядування, який, власне, і надає дозволи на розміщення рекламоносіїв. В місті, де лише 6 конструкцій рекламних, я говорю про великі, про бікборди, є власністю міської ради, всі решта конструкції знаходяться в приватній власті. Законодавство заборонено міській раді втручатися в справи приватного бізнесу, в тому числі і справи рекламного бізнесу. Відповідно, вони не погоджують з нами і не зобов'язані погодити з нами текст чи зовнішній макет даної реклами. Вони самостійно вирішують питання, що їм розміщувати на цій конструкції, але, звичайно, що в межах законодавства. Любов Гадомська, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. За минулий рік в області виробили 410 тисяч тонн коров'ячого молока. 30% з них – домашнє, тобто те, які селяни передали на переробку підприємства. Втім, із 1 липня 2018 року починає діяти оновлений ДСТУ, який передбачає відмову від другого сорту молока, а це в більшості – домашнє. Стандарт змінили в рамках угоди про асоціацію з ЄС. Відповідно, в Україні мають залишитися тільки 3 сорти молока – екстра, вищий і перший. Втім, фахівці запевняють, селянам хвилюватися не варто, перехід до якісної сировини відбуватиметься поступово. Щоб зменшити ту кількість, яка попадає на переробні підприємства
і збільшити якість і безпечність цієї сировини, воно буде десь перспективно, є воно в розробці від 2 до 5 років, буде наказом, бо ДСТУ це не є обов'язкове до виконання, його не обов'язково ДСТУ і на тому кінець. Тобто, якщо підприємство, переробне підприємство хоче експортувати в Євросоюз чи в країни Європи продукцію свою, воно не повинно брати молока другого сорту. Професійне свято стоматологів відзначають сьогодні. Стоматологи Тернопільщини, чиї долі змінили події на сході України, розповіли про своє життя. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Стоматолога із Тернополя Андрія Салагорника після Майдану мобілізували. На сході він очолив загін спецпризначення «Білі берети», де надавали допомогу пораненим бійцям. До 3-ї річниці Революції Гідності його нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Повернувшись до мирного життя, стоматолог вирішив створити оригінальний професійний костюм для військових медиків, аналогів якому в Україні немає. Це виникло ще коли я служив, я просто хотів, щоб всі виглядали, військові лікарі, так, виглядали так більш-менш по-військовому, оскільки кожен з нас мав свій якийсь костюм хірургічний, медичний. А вже по демобілізації я зайнявся трошки розробкою форми. Тканину шукав 2 місяці безпосередньо, так, вона має мати певну товщину, так, певну, вона просочена водовідштовхуючою речовиною теж, так, тобто плями воно залишає в меншій кількості. По практичності він мене повністю задовільняє, і по практичності він перевершує навіть звичайнісінькі такі костюми. Щомісяця понад 3 роки тернопільський стоматолог Михайло Могитич разом з командою волонтерів возить в зону АТО бійцям ліки, одяг і техніку. Він знає усі потреби українських воїнів на передовій, а у мирному Тернополі лікує тих, хто після повернення з війни потребує допомоги. За волонтерську діяльність нагороджений відзнакою за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Прийшов мій товариш і попросив, чи можна допомогти хлопцям, їм потрібні аптечки. Кажу, скільки буде людей в батальйоні? 500. То давай, кажу, ми подумаємо, зберемося і купимо всім 500. Ми від'їжджаємо, прощаємося з хлопцями. Приходить до мене старий прапорщик і зі сльозами на очах каже, дякую вам, що ви до нас приїжджаєте. Після того я не хочу бути такий, як всі. Я їду туди, тому що я знаю, що хлопці мене чекають. Якщо взявся, значить до перемоги разом, більше ніяк. Стрічка добровольці Божої Чути – своєрідна історична дума про нових вільних українських воїнів, який можна побачити і керівника обласного штабу правого сектору Назара Сарбуна. Після Революції Гідності він вирішив залишити стоматологічну практику та стати добровольцем. Каже, що на війні доводилось застосовувати медичні навички. З лікарською професійністю так склалося, що спочатку я йшов як штурмовик. Тобто після того, як побачив, що на фронті є власне брак людей з медичним досвідом, з медичною освітою, вирішив ніби перекваліфікуватися. Тоді в нас проводилися канадськими військовими тренінги, навчання, курси по тактичній медицині. Пораненими приходилося мати справу навіть не одноразово на день, тобто бувало таке, що й 10 поранених, і більше за день. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. І тернополянин зайняв 2-е місце на національному конкурсі з ораторського мистецтва, що відбувся нещодавно в американському домі у Києві. Щорічно його проводить спілка англійської мови України. Головний приз – право представляти Україну на міжнародному конкурсі публічних виступів, який пройде у Лондоні в травні цього року. Срібло вдалося вибороти тернопільському студенту Ігорю Кривому. Хлопець з 13 років самотужки вивчає англійську мову за допомогою відеоігор. Каже, хоча й не здобув перемоги, але конкурс відкрив нові можливості. Подавали заявку ми відео, це було відео, і дане відео його вибрали у фінальну частину. Фінальна частина проходила в місті Києві 28 січня чи 27 січня. Там вона складалася з 2 турів – півфінал і фінал. В півфіналі потрібно було представити промову, яку ми підготували самі вдома. Я пройшов півфінал і пройшов фінальну частину. І в фінальній частині
я зайняв друге місце, був ранерапом. Цей конкурс дав мені величезну масу можливостей, познайомився з багатьма новими людьми, завів друзів з різних міст України. Так що, думаю, це було позитивно, що я вирішив прийняти участь. Ось така крапка в сьогоднішньому підсумковому випуску. Дякуємо вам за довіру. Наразі мирного нам вечора і цікавих вихідних. Побачимось.